З рахунком 5-2 команда «Епіцентр» завершила матч проти футбольного клубу «Хуст». Господарі поля одразу продемонстрували свою жагу до перемоги. Тож у першому таймі влучили у ворота двічі. Хлопці трошки важкувато втягувались в гру, можливо, погодні умови такі, але перший м'яч забили, другий, створювали моменти. Перший тайм в команди суперника абсолютно ніяких моментів не було. У другому таймі начебто все було під нашим контролем, і тут, знаєте, десь трошки розконцентрація, пропустили, ну молодці зреагували, забили ще два. Потім знову ці от такі непотрібні помилки забили. Ну, за рахунку, я вам скажу, я задоволений моментами, якістю гри задоволений. Суперники у другому таймі намагалися відігратись, однак попри зусилля, рахунок на користь господарів поля. В принципі, рахунок абсолютно закономірний, можливо, на 5-2. Але «Епіцентр» сьогодні був сильніший за нас, це було видно. Ми намагалися щось протиставити, щось у нас виходило, щось не виходило. Але у вас дуже непогана команда, мені сподобалось. Я дуже радий був бачити і Сергія Нагорняка, і Олега Надуду, тому що багато років разом грали, і я за ними слідкую, як вони працюють. Мені дуже подобається їхня команда, тобто грають в розумний, такий хороший атлетичний футбол. Тобто я вважаю, що все сьогодні абсолютно по ділу. А от полонський футбольний клуб «Колос» зіграв першу домашню гру в рамках чемпіонату України серед аматорів. Змагалися футболісти з командою «Лісне» з Київської області. Закінчився поєдинок нічиєю 0-0. Як зазначають у футбольному клубі, гра була складною, важкості додавала сильна спека, тож рахунок вважають закономірним. Окремо відзначають голкіпера Ігора Фіяла, який зміг втримати ворота на замку навіть з 11-метрового пенальті. Тяжка гра, дуже тяжка, тому що і погода на це попливала. Суперник дуже хороший, дуже має фізичні якості хороші. Багато вертикальних передач віддавали, що і навантажували на нас. Але я думаю, що гра про результат. Ми готувалися до їхніх вертикальних передач, то що вони будуть з центра поля, якщо є глибина якась, то вони будуть бити туди. Ми старалися це знешкодити, і, слава Богу, вийшло.